Окупанти завдали удару по Миколаївській обласній військово-цивільній адміністрації. Віталій Кім розповів, що ракети випустили о 8:45, саме в той час, коли люди вже вийшли на роботу. На момент удару в будівлі перебувало від 50 до 100 людей. Станом на 13-ту годину відомо, що 22 людини постраждали, із них 18 витягли з-під завалів, 7 людей загинули, більше 50 людей вийшли неушкодженими. Про це повідомили в ДСНС. Також там повідомили, що руйнація сталася в центральній секції будівлі з 9-го по 1-й поверх, без подальшого горіння. Для пошуково-рятувальних робіт від ДСНС залучено 56 осіб та 10 одиниць техніки. Крім того, від ударної хвилі постраждали будинки, розташовані поруч. Там повилітали вікна. Давайте смотреть на это с хорошей точки зрения. Что это означает? Это означает минимум, что оккупанты передумали наступать на Николаев. Почему? Потому что, ну, в классике, если ты собираешься что-то захватывать, тебе нужен пункт управления областью, куда подведены все коммуникации, сети, там, управление, связь. Короче, они поняли, что Николаев они хер возьмут, и решили мне передать привет, ну или нам всем. Передали, спасибо, привет получили, выводы сделали. Будем, соответственно, реагировать. Всем добра, работаем.